Він профан в економіці, а в президента з цього приводу у голові туман. В Україні набирає обертів скандал довкола аудіозаписів з нібито наради прем'єр-міністра Олексія Гончарука із міністрами та керівництвом Нацбанку. Записи напередодні увечері оприлюднив ютуб-канал із назвою «Як надурити президента». На аудіо буцімто Олексій Гончарук обговорює зміцнення гривні, що робити з дірою в бюджеті та економікою. Сам прем'єр назвав записи ворожою атакою, яка свідчить, що владна команда на правильному шляху. У фракції «Слуга народу» думки з цього приводу розділилися. Частина депутатів звернулися до Служби безпеки України, аби там розібралися у справжності аудіозаписів та звідки вони. Про цей скандал із плівками Гончарука та чи дійсно під прем'єром захиталося крісло, Владислав Стужук розбирався. Як надурити президента? Ютуб-канал з такою назвою створили кілька днів тому. А вчора там з'явилися одразу 3 аудіозаписи. На них буцімто голоси прем'єра Олексія Гончарука, міністра фінансів Оксани Маркарової, міністра економіки Тимофія Милованова, голови Національного банку Якова Смолія та його заступників Катерини Рожкової і Дмитра Сологуба. Говорили про гривню і про неглибокі знання президента Зеленського в економіці. Надо показувати, і нам надо трудиться, щоб ця історія виглядала дуже, будем говорить, реалистично, честно. Потому что пока у нас не будет у президента в голове ответа на вопрос, не будет пустое место там, и к нему будет прилетать какая-то хрень на тему облигаций. А эта облигация, это чисто, она попадает в голову, только потому что у него есть дыман. На наступному записі заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова пропонує піднімати економіку виробництвом італійських макарон. Прем'єр натомість думає, як правильно пояснити президенту, що зміцнення гривні – це добре. Зокрема, на прикладі індексу салата олів'є. То есть это значит, можно строить какие-то дела, правда, да? Строить какие-то перерабатывающие заводы, я не знаю, начинать вермишель продавать итальянцам, всему миру и так далее и тому подобное. И можно сказать, смотри, то, что сейчас курс меньше, значит, что оливье в следующем году, на следующем новогоднем столе не будет дороже, чем в этом. Да. Так звані плівки Гончарука неабияк обурили «Слуг народу» Олександра Дубинського, Максима Бужанського та Олександра Куницького. Разом пішли шукати очільника уряду по кабінетах і вимагати звільнення. Ждали появления премьер-министра Гончарука, который, я считаю, после всего происходящего, по логике и совести, должен написать заявление об отставке. Потому что если он считает своего руководителя, которым является президент, и которым он шел работать, человеком, не разбирающимся в экономике, и позволяет себе обсуждать, подчеркну, это не только он. Он сейчас находится в офисе президента, но мы очень ждали, чтобы ему это заявление запихнуть туда, куда его следует запихнуть. Терміново зібралася і фракція «Слуга народу». Втім, відставку уряду навіть не обговорювали, каже заступник голови фракції Олександр Корнієнко. За чутками це питання намагалися підняти 5 депутатів з так званої групи Коломойського, до якого приписують і Дубинського. Втім, Корнієнко переконаний, прослуховувати міністра могли й зовнішні вороги України. В умовах війни тоді ситуація щодо захисту безпекового від прослуховування топ-чиновників, вона досить гостра, да? Тому що, власне, нас можуть прослуховувати прем'єр-міністра, виходить, і міністрів, да, і керівництво Національного банку. Це стратегічні люди, стратегічні посади, і треба з'ясувати, якщо це дійсно правда, і це автентичні плівки, то автентичні голоси, то треба з'ясувати, хто їх прослуховував, з якою метою. Це взагалі матеріал для Служби безпеки. На ранок відреагував і сам прем'єр. Впевнений, плівки Гончарука – це чергова спроба очернити уряд і не має з правдою нічого спільного. А стояти за зливом можуть корупціонери, в яких Кабмін відбирає годівнички. Вони марно намагаються їх відновити, і це в них не вийде. Звертаюся до тих, хто бореться разом з нами, хто переживає за нас. Все буде добре. Нас не злякати. Щодня ми будемо прикривати нові і нові схеми для того, щоб нашу країну корупція перестала точити зсередини. Наша команда працює над тим, щоб кожен українець відчув зміни якнайшвидше. Боротьба триває, і я впевнений у нашій перемозі. А гривня рекордно міцна. Нашій національній валюті починають довіряти. І якщо це не позитивні зміни для нашої економіки, то я в ній повний профан. Через цей скандал заговорили про відставку уряду, але зараз розпустити Кабінет міністрів неможливо. Він має імунітет на рік, і піти з посади міністри можуть хіба що за власним бажанням. Владислав Стужук, Роман Спірідонов, Заман, АТР.